Тиша в оселі, дощ за вікном, філіжанка запашної кави і улюблена книга. Бажано із жінкою гущі подій та хеппі-ендом, бо в житті так часто усе навпаки. Щоб створювати такі моменти релаксації для жіноцтва, й працює львівська літераторка Людмила Когут, економіст за фахом, романіст за покликом душі. З-під пера письменниці вийшло вже 4 романи, які чомусь уперто називають жіночими. Та епіграф до одного із них свідчить про інше. Її творчість – це посібник для чоловіків, як пізнати жіночу душу і зуміти полонити її з допомогою найгуманнішої зброї – любові. Пані Людмила розповіла, що належить до тих, які мали щастя спіймати птаха кохання – і прожити поряд із дорогою людиною довгий час, поки Мойри долі не обітяли нитку життя її чоловіка. Після цієї втрати вона й почала писати. «Я розв'язала свої крила від печалі й болю», – каже авторка. У 52 роки вона взялась за перо, і з того часу світ навколо неї наповнився новими подіями, враженнями, людьми. А герої творів живуть на сторінках за кодексом честі, який створила сама на основі Божих заповідей. Твори добро, борись зі злом, не осуди і вмій прощати, люби ближнього свого і особливо рідних, свою сім'ю. Вчися в калюжі бачити сонце, живи надією і вірою, а ще ніколи не пізно розпочинати щось нове. Герої романів та оповідань Людмили Когут вигадані, але настільки реальні, що читачі впізнають у них себе. Телефонували жінки і говорять, що ой, ви так написали, так якби про мене чи там от мою там родичку, що дуже реально. Скажу, що в мене всі мої герої, вони і вигадані. Але вони настільки реальні, тому що я пишу про ті речі, які є навколо нас. Тільки треба просто їх роздивитися, відкрити очі широко і побачити все. Усі свої твори авторка завершує щасливо. І не в догоду читачеві робить це. Нею, каже, керує вища мета. Всі оповідання, всі повісті закінчуються на гарній ноті. Чому я закінчую так? Тому що життя надзвичайно складне і не раз депресивне. І я хочу своїми творами вселити в людей в надію на краще. Ще багато цікавого розповіла слухачам пані Людмила про свою творчість і дуже вміло прикрасила життєву прозу добірним поетичним словом Василя Симоненка, Віталія Іващенка, інших авторів. Так що зустріч набула відтінку поетичного вечора. Я судити їх не маю права. Я для них не бажаю зла. Я і сам живу так не цікаво, доки ти в мене не війшла. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею, і щасливим нещастям моїм. Мудрою жінкою та авторкою «Доль» назвала Людмилу Когут бібліотекар Лідія Шевченко, дитиною любові Марія Радзивіл. Музика душі, що дарує насолоду, таку характеристику творчості дала математик Галина Мисак. Слова вдячності за подарований людям талант йшли від серця Ольги Гудими, Сергія Осташевського та Віри Соловій. А значення творчості Людмили Когут для людей вдало підмітила Любов Чорна. Вам Бог дав таке багатство творити, і ви його не загубили, ви його не закопали, ви творите. І даруєте людям де пораду, де розраду, де якесь світло в віконці, вони знаходять такі відповіді на свої запитання. Присутні на зустрічі родичі, настоятель храму Святого Пилипа із села Конюшків, отець Петро Фітьо з дружиною, щиро раділи за своячку. Священник виокремив домінуючу у творчості пані Людмили тему прощення, яке є найболючішим місцем людського его і найвищим виявом любові. І прощати дійсно треба, бо без того, якщо ми говоримо кожен раз, отче наш, і прости нам провини наші, як і ми. Як ми не прощаємо, і Господь, які б ми не мали гарні діла і добрі, які б ми пожертви не давали, як би ми не били стільки поклонів, з того нічого не буде. Я дякую Богу і пані Люда, моя кума, моя братова, нехай Господь благословить тебе, що ти після того всього так зуміла, після твоєї трагедії, не загубитися і даруєш людям радість, задоволення для всіх нас. Традиційною християнською крапкою були побажання многоя літ та успіхів у творчості.
Декілька примірників авторка подарувала бібліотеці, чим, сподіваємось, поповнить коло своїх шанувальників.